Притча сила слова. Велике поняття захотіло устроїти собі змагання. Прийшла куча глядачів, щоб посміятися з жабенят. Треба було дістатись до вершини гори. Всі сміялись з них і говорили, не зможуть, вони ви не зможете. І тільки всі падали, а тільки одне піднімалось вище і вище. І піднялось. Всі його питають, чого? Як ти зібралося? І воно нічого не чує, як воно глухе. Ви не слухайте інші слова, вірте тільки свої сили.